З січня силами управління містобудування та архітектури і міського господарства на території Красноармійська проводилась інвентаризація рекламоносіїв. За цей час було оглянуто 216 рекламних об'єктів, розміщених на земельних ділянках, світлових опорах та житлових будівлях. Виявилось, що зі 127 існуючих білбордів та сітілайтів без порушень встановлені лише 82. 10 об'єктів встановлено на підставі наданих рішеннями виконкомів дозволів, але власниками рекламоносіїв не укладені договори за користування місцями розміщення. 33 борда встановлено без дозволу, самовільно, а саме 20 бордів фізична особа-підприємець РУЛ «Аурел», 10 бордів товариства «Ореол ЛТД» за відповідними адресами і 2 борда власники його не виявлені, не встановлені. А ось на об'єктах житлового фонду розміщено 23 реклами і усі самовільно. Найкраща ситуація із рекламою на освітлювальних опорах. На світлових опорах розміщено 83 рекламні засоби. З них 53 мають дозволи та укладені договори, а 30 встановлено самовільно. Сьогодні установи, що проводили інвентаризацію, здійснюють аналіз її результатів і вже почали приймати дії стосовно порушників. Вже є певні зрушення у вирішенні цієї проблеми. Уже идут предприниматели, есть общение, есть процедура, и я думаю, что она будет доведена до конца. Все, есть, конечно, те вопросы, как сказала Ольга Дмитриевна, да, где будет, наверное, хирургическим способом решаться. Керівництво міста закликало тримати питання на контролі та регулярно доповідати про ситуацію з наведенням порядку в сфері рекламоносіїв на засіданнях виконкому. Удалили 1-2, то есть надо удалять. Принимаем решение, чтобы это не подставлять ни управление, ни рабочий орган, а чтобы мы решением исполкома принимали конкретно, значит, ликвидация то ли одного, то ли двух, то ли трех этих объектов. Ну ничего, чище город будет. Галина Гавриченко підкреслила, що головна мета не ліквідація незаконно встановлених рекламоносіїв, а намагання, аби власники оформили їх згідно закону, поповнюючи таким чином міський бюджет. Вирішення ж питання з рекламоносіями, що мають неестетичний вигляд, зробить Красноармійськ більш охайним.